Жодне новорічне свято не обходиться без піротехніки. Щороку в небо пускають тисячі салютів, а діти розважаються петардами. Наскільки це небезпечно і куди звертатись в разі поранення, дізнавалась Ірина Кальченко. Через неправильне використання піротехніки тисячі людей потрапляють в лікарні з опіками та мають проблеми з очима. Іноді через власну необачність травмуються і навіть гинуть люди. Палаючі ракети залітають на балкони квартир, на дахи будівель. Іноді розбивають вікна в будинках та спричиняють пожежу. Щорічно святкова піротехніка забирає 5-6 людських життів. Рахунок тяжко поранених йде на сотні, а травмованих – на тисячі. Напередодні новорічних свят ми разом з Віктором покажемо вам, як правильно використовувати піротехніку, щоб це не зашкодило вашому життю. Я взяв для прикладу таких 4 види. Всі вироби відносяться до 3-го ступеня. Для них потрібне повноліття, 18 років, щоб виповнилося, і тоді їх можна використовувати. Суть в тому, що вона летить з направляючою, оцією паличкою. Багато хто помиляється, вони її засовують в землю. Навіть самий мій перший випадок, коли я її запускав, коли я ще не займався цим ділом, я засунув землю, вона просто не полетіла в небо, а розірвалась на землі. Для використання будь-якого піротехнічного засобу необхідно ознайомитися з інструкцією. Дітям до 18 років використовувати піротехніку без допомоги дорослих категорично заборонено. Під час запуску салютних установок, ракет та фонтанів необхідно тримати дистанцію не менше, ніж 20 метрів. Забороняється заглядати в коробку від виробу після використання. Купувати і так само продавати піротехніку дітям – це є незаконно. Піротехніка – це є, звісно, вогонь. Це можуть бути різні ожоги, так якщо це використовувати, це звісно, що є постріл, значить можуть бути якісь травми і обличчя, саме гірше це, звісно, зір. Та якщо ж ви запустили салют чи петарду невдало і пошкодили очі, негайно звертайтеся до лікаря. Там вам нададуть невідкладну допомогу. В побутових умовах дуже важко визначитися з важкістю травми. Можливо, я хотів би донести цю ідею, щоб люди самостійно не лікувалися, не йшли спочатку в аптеку, а приходили сюди і вже були зорієнтовані. Тому що іноді приходять в аптеку, їм призначають якісь краплі чи мазі, якісь ліки, через 2-3 дні приходять сюди і половина медикаментів не треба. Лікарі кажуть, відсвяткувати можна і без урочистих салютів. Попереджають дітей – петарди – це не іграшка. Навіть найпростіша петарда чи салют може призвести до непередбачуваних наслідків. Ірина Кальченко, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина.